14-й розпочинається забіг дівчат з загальноосвітніх шкіл 1-3 ступеня. Вони біжать на дистанцію 100 метрів. Катерина Ковальчук з села Галущинці під Волочиського району пробігла за 15,4 секунди. Пробігла перша, я дуже сильно рада. Я довго до цього йшла, готувалася до цього дуже довго. Коротше, все добре, тішуся собою. Юрій Білик зі Скалата під Волочиського району стрибає на висоту 1 метр 25 сантиметрів. Розповів про свої враження. Ну, відчуття нормальне, тільки здається, що програємо, дуже високо стрибають всі. В нашому місці було нормально, а тут дуже мало. Моя максимальна висота 1,40 м, а тут 1,70 м і більше стрибають. Співорганізатор Василь Куземчак розповів про змагання. Сьогодні завершуються спортивні ігри Тернопільщини з легкої атлетики. Це останній вид програми. Беруть участь в цих заходах загальноосвітні школи 1-2 ступенів, тобто майже сільські школи, та не майже, а точно сільські школи, і 1-3 ступенів школи. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини.